Усі, мене звуть Анна, і я з України, з міста Харкова. Я вчуся в цьому університеті, він знаходиться в місті Ханчжоу, в Китаї. І це університет Янцзи. Мені тут дуже подобається навчатись, бо тут дуже гарний викладацький состав. Тут просто чудові, висококваліфіковані вчителі. Тут дають дуже гарну освіту. І тут насправді дуже красиво, і мені насправді дуже подобається. Ще тут гарні ціни на їжу, на житло, на освіту. І також просто чудово, що усі вчителі, вони отримали освіту за кордоном, тобто в них дуже гарний викладацький стаж, і насправді вони дуже як освічені. Ось, і також наші уроки проходять з утра, потім в нас перерва на обід, і потім знову в нас є пари, і потім ввечері ми відпочиваємо. Це в нас є час для, якщо ми хочемо прочитати свої конспекти, підготуватися до наступного дня. І це також час на самовдосконалення. Тому тут на все є час, і твоє життя тут буде дуже комфортним і чудовим. Ось. Також в нашій групі десь близько 20 чоловік. У нас є люди з різних країн. Вони є з Африки, з Казахстану, з України, з Росії, також інколи з Індонезії чи з Кореї. Ось тому в тебе буде дуже багато іноземних друзів. Окрім отримання освіти, тут в мене також є ціль вивчення китайського язика для того, щоб в майбутньому допомогти економіці України самовдосконалюватися з допомогою китайських інвестицій. Тому я сподіваюся, що разом ми можемо зробити Україну кращою. Ви такого не знаєте.